Слава Україні! Мої вітання, любі десятикласники! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Думаю, під час дистанційного навчання вони допомагають вам краще опанувати матеріал і дізнатись більше. Продовжуємо розмову про обмін речовин у живих організмах. Тема сьогоднішнього відеоуроку – порушення обміну речовин, пов'язані з нестачею або надлишком елементів чи хімічних речовин. Як працює ваш метаболізм? Метаболізм – це хімічний процес, за якого ваше тіло перетворює їжу, яку ви маєте, на паливо, що підтримує ваше життя. Їжа складається з білків, жирів та вуглеводів. Ці речовини розщеплюються ферментами у вашій травній системі, а потім переносяться до клітин, де їх можна використовувати як паливо. Ваш організм або використовує ці речовини зараз, або зберігає їх у печінці, жирових відкладеннях і м'язових тканинах для подальшого використання. Метаболізм – неймовірно складне явище. Важко уявити величезну кількість хімічних реакцій, що відбуваються одночасно в вашому організмі. І керувати ними – це як диригувати великим оркестром, у якому кожен музикант відіграє важливу роль. Порушення обміну речовин виникає, коли метаболічний процес дає збій і призводить до того, що організм має занадто багато або занадто мало необхідних речовин для підтримки здоров'я. Наш організм дуже чутливий до помилок у метаболізмі. Щоб виконувати всі свої функції, організм повинен мати багато типів білків, ліпідів, вуглеводів, корисних елементів. Порушення обміну речовин можуть мати різні причини, а саме відсутність ферменту або вітаміну, необхідних для важливої хімічної реакції, аномальні хімічні реакції, які перешкоджають метаболічним процесам, захворювання печінки, підшлункової залози, ендокринних залоз або інших органів, які беруть участь у метаболізмі, дефіцити харчування. Існують сотні генетичних метаболічних розладів, спричинених мутаціями окремих генів. Внаслідок взаємопов'язаності реакції обміну речовин, порушення одних перетворень зазвичай призводить до інших дефектів. З цієї причини навіть незначні на перший погляд порушення метаболізму, наприклад, відсутність всього лише одного ферменту, можуть змінити функціонування багатьох метаболічних шляхів. Наслідки таких одиничних дефектів також можна побачити у віддалених тканинах. Захворювання обміну речовин рідко носить точковий характер. Його наслідки зазвичай позначаються на функціонуванні усього організму. Розглянемо види порушень обміну речовин. Цукровий діабет є найпоширенішим захворюванням обміну речовин. Існує два типи діабету. Діабет першого типу, причина якого невідома, хоча може бути генетичний фактор, і діабет другого типу, який також може бути набутим або потенційно викликаним генетичними факторами. При діабеті першого типу Т-клітини атакують і вбивають бета-клітини у підшлунковій залозі, тобто клітини, які виробляють інсулін. При цукровому діабеті другого типу значення мають фактори навколишнього середовища, а саме неправильне харчування, ожиріння, недостатня фізична активність. Як вам відомо, глюкоза є основним енергетичним паливом більшості тканин. Ваша підшлункова залоза виділяє інсулін, коли виявляє глюкозу в крові. Інсулін подорожує до різних клітин організму і повідомляє їм поглинати цей цукор із крові. Але коли клітини насичуються цукром, вони починають ігнорувати інсулін. Це відомо як резистентність до інсуліну і створює постійно високий рівень глюкози в крові. Підшлункова залоза, в свою чергу, продовжує виділяти все більше інсуліну, намагаючись контролювати високий рівень глюкози в крові. І в певний момент вона стає настільки перевантаженою, що взагалі припиняє виробляти інсулін.
У крові рівень глюкози залишається високим, а у клітинах її не вистачає. Це призводить до того, що клітини переходять на ліпідозалежний метаболізм. Тканини починають спалювати жири для отримання енергії. В результаті цих перетворень утворюється велика кількість кетонових тіл, які можуть стати причиною одного з найважчих ускладнень діабету – кетоацидозу. Активізуються процеси печінкового глюконеогенезу, тобто вироблення глюкози з різних субстратів. Надлишок глюкози в крові витягує воду з клітин і призводить до зневоднення та електролітних порушень. Хронічна гіперглікемія пошкоджує нирки, зір, кровоносні судини та нервову тканину. Дисліпідемії – це порушення ліпідного обміну, в результаті яких у крові спостерігаються аномальні концентрації певних груп ліпідів. Дисліпідемії можуть бути первинними, викликані генетичними порушеннями ліпідного обміну, але значно частіше серед населення зустрічаються вторинні дисліпідемії, що виникають внаслідок неправильного харчування, прийому деяких ліків або ускладнень інших захворювань. Однією з найпоширеніших дисліпідемій є підвищений рівень холестерину низької щільності у крові, тобто фактор ризику розвитку атеросклерозу. Найбільш серйозним наслідком дисліпідемій є їхній негативний вплив на серцево-судинну систему. Артеріальний атеросклероз, з іншого боку, підвищує ризик небезпечних для життя ускладнень, таких як інфаркти та інсульти. Основним методом лікування дисліпідемій є зміна способу життя – дієта, підвищення фізичної активності. Метаболічний синдром – це збірний термін для позначення порушень вуглеводного і жирового обміну, що призводить до підвищення ризику серцево-судинних захворювань, а саме цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, атеросклерозу тощо. Фенілкетонурія – метаболічне захворювання, що викликане дефектом ферменту, який перетворює амінокислоту фенілаланін в іншу амінокислоту – тирозин. Симптоми захворювання виникають внаслідок накопичення надлишку фенілаланіну в тканинах центральної нервової системи, що призводить до її ураження. Аналіз крові для новонароджених дітей – тест на укол п'ятки, зроблений протягом декількох днів після народження, є ефективним для виявлення фенілкетонурії. Спеціальна дієта може запобігти шкідливим наслідкам стану. Якщо дитина не дотримується рекомендованої дієти, симптоми почнуть з'являтися поступово, оскільки фенілаланін почне накопичуватися. Захворювання характеризується головним чином ураженням нервової системи, призводить до розумової відсталості. Хвороба Гоше. Цей стан викликає нездатність розщеплювати певну жирову речовину у лізосомах макрофагів. Клітини, що утворюються, набувають специфічного вигляду – так званих пінистих клітин або клітин Гоше. Заповнені ліпідами клітини Гоше акумулюються у різних тканинах і органах, особливо у селезінці, печінці, кістковому мозку, легенях та головному мозку. Хронічна активація макрофагів призводить до уражень імунітету. Симптоми захворювання – збільшення печінки і селезінки до великих розмірів, біль, затримка росту, пошкодження кісток і навіть смерть. Порушення мінерального обміну – це група станів, коли організм або не може засвоїти мінерали, або не може засвоїти їх належним чином. Більшість розладів мінерального обміну виникають через голодування, діарею, порушення дієти, надмірне споживання алкоголю. Гіпомагніємія. Магній допомагає організму функціонувати якнайкраще. Він відповідає за такі функції, як створення енергії та регуляція нервової системи, і відіграє важливу роль у здоров'ї вашого мозку.
Дефіцит магнію виникає при зниженні всмоктування магнію в кишечнику або підвищеному виведенні його сечею. Рівень магнію значною мірою контролюється нирками, оскільки нирки збільшують або зменшують виведення магнію залежно від потреб нашого організму. Симптоми гіпомагніємії неспецифічні. Найчастіше це метаболічні порушення, порушення серцевого ритму, тремор кінцівок та язика, гіпотонія м'язів, особливо дихальних. Порушення обміну кальцію в тканинах організму називають звапнінням або кальцифікацією, коли кальцій накопичується у тканинах тіла, кровоносних судинах або інших органах. Це накопичення може затвердіти і порушити нормальні процеси в організмі. Кальцій переноситься кров'ю, він також є в кожній клітині. В результаті кальцифікація може виникнути практично в будь-якій частині тіла. Наслідки несприятливі, тому що кальцій зазвичай не розсмоктується або розсмоктується важко. Наприклад, відкладення кальцію у стінці судини веде до структурно-функціональних порушень і може стати причиною таких ускладнень, як, наприклад, тромбоз. Кальцифікація коронарних артерій робить їх жорсткими та менш здатними до розширення та скорочення. Це підвищує ризик серцево-судинних проблем. Кальцифікація коронарної артерії призводить до того, що до серцевого м'яза надходить менше крові. Метаболічна кальцифікація, як правило, виникає на ґрунті порушень фосфорно-кальцієвого обміну. Остеопороз – це метаболічне захворювання, пов'язане зі зниженням механічної міцності кісток і підвищенням їхньої схильності до переломів. Хоча здається, що остеопороз уражає лише кісткову тканину, інші органи та системи також можуть бути залучені до процесу захворювання. Метаболічні порушення, що призводять до остеопорозу, іноді є результатом дисфункцій ендокринної системи, а також хронічної хвороби нирок. З боку травної системи це порушення всмоктування вітаміну D. Остеопороз також може бути наслідком неправильного харчування або прийому деяких ліків, наприклад, глюкокортикоїдів. Метаболізм кісткової тканини тісно пов'язаний з кальцієво-фосфатною економією організму та гормонами, які його регулюють, такі як парадгормон, кальцитонін, активна форма вітаміну D3. Збільшення кількості калію в крові називається гіперкаліємією. Калій є найпоширенішим внутрішньоклітинним катіоном і близько 98% калію в організмі знаходиться всередині клітин. Таким чином, калій контролює кількість води в клітинах. Коли йони калію рухаються поза клітиною, а йони натрію рухаються всередині клітини, напруга клітини змінюється. Це створює нервовий імпульс, завдяки якому нервові клітини спілкуються одна з одною та викликають скорочення м'язів і серцебиття. Отже, калій потрібен нашій нервовій системі, щоб посилати життєво важливі сигнали по всьому тілу. Калій виводиться з організму через шлунково-кишковий тракт, нирки і потові залози. Виділення калію контролюється альдостероном – гормоном кори надниркових залоз. Порушення виведення може бути обумовлено гормональним порушенням при дефіциті альдостерону, а також через ниркову недостатність або прийом препаратів, що блокують його виведення. Симптоми гіперкаліємії – в основному це загальна слабкість, аритмії, зниження тонусу м'язів. У важких випадках виникає порушення роботи серця. Дефіцит калію. Оскільки калій допомагає контролювати скорочення серцевого м'яза, важка гіпокаліємія, тобто зниження рівня калію в крові, може бути небезпечною для життя. Болі у м'язах, перепади настрою, часта втома або навіть судоми – це перші ознаки того, що у харчуванні серйозно не вистачає калію. До передумов браку калію в організмі можна віднести також дієту з низьким умістом калію, хронічну діарею, недоїдання, застосування діуретиків, наприклад, фуросеміду, захворювання нирок, а також вживання великої кількості кави.
Натрій – важливий мікроелемент, що бере участь у підтримці нормального клітинного гомеостазу, також у регуляції рідинного та електролітного балансу та артеріального тиску. У загальному затримка натрію призводить до затримки води, а втрата натрію – до втрати води. Підвищена концентрація натрію призводить до підвищення об'єму позаклітинної рідини та гіпертензії. Може виникати при надмірному потовиділенні, нецукровому діабеті, застосуванні діуретиків або підвищеному рівні мінералокортикоїдів. Порушення обміну заліза. Залізо в основному міститься у гемоглобіні, а морфологічні прояви порушень його обміну пов'язані з цим пігментом. Феритин – це специфічний білок, який депонує, тобто запасає вільне залізо в організмі. У вільному вигляді залізо токсичне, тому потрібна така форма, яка б дозволяла його зберігати без шкоди. Коли в організмі людини запас заліза вичерпаний, тоді починає знижуватись рівень гемоглобіну і анемія переходить у явну стадію. Анемія – це захворювання крові, яке виникає, коли рівень гемоглобіну в організмі нижчий за норму або зменшується загальна кількість еритроцитів. Погане засвоєння заліза, часта здача крові, крововтрати та недостатнє споживання заліза з їжею можуть бути одними з причин, що викликають нестачу заліза в організмі. Недостатність заліза провокує кисневе голодування органів та тканин. При низькому рівні заліза автоматично знижується кальцій, тому турбують судоми в ногах, і цинк – процес регенерації шкіри. Звідси акне і ламкість волосся – це первинні симптоми, за якими і можна запідозрити анемію. Хвороба Вільсона виникає внаслідок вродженого порушення метаболізму міді. Мідь з їжі засвоюється організмом, а надлишок виводиться з організму через печінку. Однак у людей з цим захворюванням печінка не в змозі усунути надлишок міді, і цей надлишок накопичується в мозку, печінці, очах та інших життєво важливих органах. Характерним симптомом хвороби Вільсона є зниження концентрації у крові білку, який відповідає за зв'язування та транспортування міді в організмі. Лікування цієї хвороби полягає в обмеженні споживання міді у раціоні і введенні засобів, що зв'язують мідь або посилені її виведення з організму. Дефіцит йоду є найпоширенішою причиною захворювань щитоподібної залози. Йод – це мінерал, який міститься передусім у морській воді. Організму потрібен йод для вироблення гормонів у щитоподібній залозі, що впливають на обмін речовин, необхідні для розвитку та функціонування мозку, нервів та кісток. Дефіцит йоду може викликати такі симптоми, як постійна втома, м'язова слабкість, несподіване збільшення ваги, труднощі з навчанням і запам'ятовуванням, суха шкіра, втрата волосся, відчуття холоду. Зазвичай йододефіцит лікують шляхом споживання більшої кількості продуктів, що містять йод, використання йодованої солі та прийому добавок, що містять йод. Подагра – це захворювання, яке виникає внаслідок підвищення рівня сечової кислоти в крові. Сечова кислота є продуктом метаболізму пуринів, які є будівельними блоками нуклеїнових кислот – ДНК і РНК. Надлишок сечової кислоти може бути результатом дієти, що багата на пурини, наприклад, червоне м'ясо або морепродукти. Інші фактори – це ожиріння, вживання алкоголю, генетичні фактори, певні ліки, а також хронічні захворювання, наприклад, метаболічний синдром. Надлишок сечової кислоти має тенденцію до кристалізації у суглобах і навколо суглобових тканинах. Першим симптомом подагри часто є біль і набряк великого пальця стопи, спричинені виділенням кристалів сечової кислоти у плюснефаланговому суглобі. Запалення при подагрі може вражати один або декілька суглобів.
Патогенез каменеутворення складний і визначається як загальними, так і місцевими факторами. До загальних факторів, які мають основне значення для утворення каменів, слід віднести порушення обміну речовин, придбаного або спадкового характеру. Особливе значення мають порушення обміну жирів, холестерин, нуклеопротеїдів, ряду вуглеводів, мінералів. Добре відомий, наприклад, зв'язок жовчокам'яної хвороби із загальним ожирінням і атеросклерозом, сечокам'яної хвороби з подагрою. Серед місцевих факторів велике значення мають порушення секреції, застой секретів і запальні процеси в органах, де утворюються камені. Це призводить до збільшення концентрації речовин, з яких будуються камені. Жовчні камені можуть бути холестериновими, пігментними, вапняними або складними комбінованими. Сечові камені можуть складатися з сечової кислоти та її солей, кальцію фосфату, кальцію оксалату, цистину і ксантину. Отже, сьогодні ви ознайомились із невеликою частиною порушень обміну речовин, пов'язаних із нестачею або надлишком речовин або окремих елементів. Лікування порушення обміну речовин – це відповідальний і часто дуже складний процес. Набуті захворювання, як правило, можна зупинити на ранніх стадіях. При відсутності своєчасного медичного втручання подібні захворювання можуть мати серйозні ускладнення. Основну увагу при лікуванні порушень обміну слід приділяти раціону і режиму харчування, споживання великої кількості овочів, фруктів, нежирного білка та цільного зерна, обмеження насичених жирів і солі у вашому раціоні, підтримання здорової ваги – усі ці фактори сприяють здоров'ю. Дотримання режиму сну також є найважливішим чинником у процесі запобігання та лікування метаболічних порушень. Своєчасне уникнення стресових ситуацій і реабілітація після стресових впливів ведуть до нормалізації обміну речовин. Збалансовані фізичні навантаження в значній мірі підвищують енерговитрати організму, що призводить до процесу утилізації надлишково накопичених метаболітів. Таким чином, кожен з перерахованих факторів окремо відіграє значну роль при лікуванні порушень обміну речовин. Тому щиро бажаю вам вести здоровий спосіб життя. Якщо відеоурок був для вас інформативним, прошу поставити вподобайку. Бажаю вам успіхів у вивченні біології і дякую за перегляд.